Не треба їхати на схід, вбити, зґвалтувати, обідкрасти та ще підпалити може звичайний таксист. В Одесі розслідують резонансне вбивство 18-річної студентки і підозрюють у злочині водія таксі, який приїхав на виклик дівчини. Сьогодні йому обрали запобіжний захід – 60 днів під вартою без права на заставу. Трагедія в Одесі змусила журналістів фактів знову повернутися до теми повного безладу, безконтрольності і безкарності в роботі транспортних служб країни. Як ми з'ясували, 85% водіїв таксі всі працюють нелегально. Ринок майже весь в тіні. Влаштуватись на роботу реально за одним дзвінком. Про медичну довідку, судимість вас ніхто навіть не спитає. Стаж роботи і знання міста теж зайві. Тому щоразу, викликаючи таксі, будьте пильними, працюйте з великими мережами, щоб не потрапити до маньяка чи сексуального збочинця. Така ситуація – результат заборони перевірок в Україні. Відсутність системи контролю. Державна служба з безпеки на транспорті лише за скаргою може когось перевірити і лише легальних перевізників. До речі, оператор ICTV всього за 10 хвилин влаштувався одразу в 3 служби таксі. Зайвими запитаннями його ніхто не мучив. Що треба знати, викликаючи машину, у фактах за 10 секунд. Они могут вызвать одно такси, а приедет пятое такси. Это уже тяжело искать, потому что оно не контролируется той службой. Наталя, таксист із 8-річним стажем, визнає, на цьому ринку суцільний безлад. Диспетчери не знають, хто вестиме клієнта. А стан водія та машини взагалі нікого не цікавить. Бізнес в Одесі процвітає, а контролю жодного. Ніхто не знає навіть офіційної статистики в Україні, скільки взагалі таких служб в Україні і в Одесі, зокрема. Тому я не можу точно відповісти, але приблизно діючих порядка 200 служб в Одесі є. Працювати в такому таксі може будь-хто, навіть серійний убивця. У нього не спитають ні медичних довідок, ні довідок про судимість. За 10 хвилин наш оператор телефоном влаштувався на 3 фірми. Ми заповнили анкету, там все понятно. Заповнили анкету, фото, перша страничка паспорта, техпаспорт з двох сторон, адрес проживання. Все, я вас оформляю на роботу. Найбезпечніший варіант, кажуть фахівці, це великі служби таксі. Диспетчер Олена Майданська працює в компанії, де офіційно влаштовані 2000 водіїв. Троїцька, 28, Водворна. Хорошо, чекайте машину. Але і тут не вимагають меддовідок, зате проводять 5-годинну співбесіду, під час якої укладають з водієм угоду, де зафіксовані його права та обов'язки. До того ж, компанія має повний комплект документів таксиста – від ідентифікаційного коду до підтвердження прав власності на авто. При цьому шофера відслідковують онлайн-програмою. Довіряють нам перевозку денег, перевозку документів. Тобто, многих ми дітей возимо в школи. Тобто, родители можуть відслідити все, куди водитель повез ребенка, стоїмость. Загалом на Одещині офіційні ліцензії мають 264 компанії, звітують у Держслужбі з безпеки на транспорті. Та більшість перевізників від 80 до 95% тут, як і загалом по Україні, нелегальні. У галузі працюють до 200 тисяч людей, а перевірок нема – мораторій. Я звернувся до Верховної Ради, до відповідного профільного комітету, хочу, щоб зняли цей мораторій на планові і позапланові перевірки. Більша кількість цих людей, вони взагалі не сплачують податки, їздять як нелегальні перевізники. І це є жахлива ситуація. У Верховній Раді понад рік лежать законопроекти, які мали впорядкувати діяльність таксі, але у депутатів до них не доходять руки. Тим часом випадки трагедії і травмувань на таксі частішають. Очільник таксомоторної асоціації показує фото ДТП з таксистами за травень і зауважує, рівень водіїв стрімко падає. Туди беруть і пияків, і наркоманів, і колишніх в'язнів. На ринку таксі в Україні останнім часом панує така повна анархія і повне беззаконня. Така стала тимчасовий підробіток для хто судимий, хто не може влаштуватися на іншу роботу, не хоче працювати. Там дійсно люди якісь там нарко, алкозалежні. Покарати за недбальство таких неофіційних перевізників неможливо. Тому, коли водія з поганою репутацією виганяють з однієї роботи, він швидко влаштовується через нелегальний диспетчерський центр на іншу. Олена Мілова, Олена Астахова, Вадим Мірза, Юрій Іщенко. Факти ICTV.